та до інших новин. В Херсоні працівники міліції виявили чоловіка, який займався звідництвом. 40-річному жителю Херсона загрожує до 5 років ув'язнення. Протягом тривалого часу він втягував дівчат у заняття проституцією і сам користувався їх послугами. Детальніше у наступному сюжеті. На звідника вийшли, коли працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людей у МВС, відпрацьовували оголошення у засобах масової інформації. Одне з них привернуло увагу міліціонерів, і вони зателефонували за вказаним номером. Невідомий чоловік розповів, що його 25-річна знайома готова надати послуги сексуального характеру, ціна яких – 300 гривень. Зустріч призначали у сауні. 45-літній житель Херсонської області. Из числа своих связей подобрал девушек, которые были готовы оказывать сексуальные услуги за вознаграждение, за что получал 25% от их заработка. В настоящий момент объявлено в подозрении по статьям 302-303 Уголовного кодекса Украины избирается мера пресечения. Того ж дня звідника та повії доставили до райвідділу, де вони дали пояснення. Чоловік розповів, що звідництво – це найлегший, на його думку, спосіб заробляння грошей. Спочатку повій та клієнтів він шукав серед своїх знайомих, потім розміщував оголошення в інтернеті. Також правоохоронці з'ясували, що раніше чоловік притягувався до кримінальної відповідальності за шахрайство. Усім повіям – від 25 до 30 років. Продавати тіло за гроші їх примусило складне матеріальне становище. Більшість дівчат самі виховують дітей і, як вони пояснили, не можуть знайти високооплачувану роботу. У відношенні дівчат складені адміністративні протоколи за статтею 181 Кримінального кодексу. Зібрані матеріали направлені на розгляд до адміністративної комісії Херсонської міської ради.